Біг на випередки і смертю. Так можна сказати про тих пішоходів, які часто кидаються через смуги автомобільної дороги, аби скоротити шлях. Однак заощаджені кілька секунд чи хвилини часу інколи вартують життя. Так, як це сталося в місті Ірпінь, що на Київщині. Пізно ввечері молодий хлопець крокував університетською вулицею у своїх справах. Раптом йому закортіло перейти на інший бік дороги, пішохідного переходу шукати не став, обережність теж відкинув, просто помчав через автошлях. І тут у нього влітає білий Land Rover. Від удару у машині добряче зім'яло капот, а хлопець загинув на місці. На вигляд поліцейські визначили його вік як 25-30 років, проте особу встановити поки не вдалося. Із собою чоловік мав трохи грошей, пачку цигарок та телефон, але жодних документів. Свідки ж зазначили, що хлопець мав ознаки алкогольного сп'яніння, а от із якою швидкістю рухався водій Land Rover, чи мав можливість вчасно загальмувати або, бодай, оминути хлопця, поліція ще з'ясовуватиме.